Петр Порошенко почтил память погибших на Донбассе и память героев Небесной Сотни. Во время своей рабочей поездки в Тернопольскую область глава государства встретился с семьями погибших украинских бойцов и принял участие во всеукраинском паломничестве, приуроченном к 1030-летию Киевской Руси. Хочу подякувати и украинских військових, и військових капеланів, и матерів, и дружин загиблих, яких сьогодні з нами спільно молилися. Хочу підтримати людей, які залишилися на окупованих територіях, переселенців. На передовій поруч з військовими, ще раз наголошую, стоять священники, капелани, які надають нашим героїчним воїнам духовну підтримку, які молиться за нашу перемогу і мир на рідній землі.